Вітаю, відкритий продовжує свою роботу, як завжди, у цій порі новини. У студії для вас працюють Руслана Козиряцька та сурдоперекладачка Юліана Пуговкіна. І про головні події середи дивіться просто зараз. Одна людина загинула, четверо травмовані. На Полтавському шосе ввечері 17 серпня зіткнулися 4 вантажівки. Попередньо встановлено, що водій автомобіля ДАФ виїхав за зустрічну смугу та зіткнувся з мерседесом. В цей же час у попутному напрямку позаду ДАФ рухався ще один великогабаритний транспортний засіб. Він зіткнувся з причепом автівки, яка рухалася попереду. У подальшому мерседес зіткнувся з фурою «Сканія», яка виїздила з автозаправної станції. Внаслідок ДТП 28-річний водій мерседесу загинув на місці. Чотирьох постраждалих водіїв вантажівок та пасажира мерседесу ушпиталили. Поліція відкрила кримінальне провадження. Наслідки аварії також ліквідовували рятувальники. Підрозділами ГУ ДСНС було деблоковано тіло одного з загиблих водіїв та на місці було проведено гасіння пожежа, яка виникла в одному з вантажних автомобілів. Також проведено розмив паливно-мастильних матеріалів, які розтіклися внаслідок дорожньо-транспортної пригоди. Місяць без газу. У Дніпрі мешканцям 5-го будинку на Херсонській у липні відключили блакитне паливо, коли демонтували аварійний під'їзд. Роботи завершили, втім газопостачання у домівки не повернули. Люди звертаються до Дніпрогазу, телефонують на гарячу лінію міськради та профільних департаментів, проте результату жодного. Чому мешканці майже сотні квартир змушені вчитися жити без блакитного палива? Далі в сюжеті. У Анастасії двоє малих дітей. Каже, їх постійно треба мити. А у її квартирі воду гріла газова колонка. Тепер же газу немає. Відтак доводиться воду гріти на електроплитці. На ній же і готувати. Сім'я велика, двоє дітей. Зараз больний дідусь вдома. Муж на роботі, ну, треба готувати. Часов по 6-7, тільки на кухні. Так само на електропічках готують інші мешканці цього будинку. Відтак побоюються за електропроводку. Также греется вода бойлером, получается, и идет большая нагрузка на эти все сети. И мы боимся, что даже оно все просто-напросто может сгореть. Вот, и тогда останемся еще и без света, не только без газа. На чиновників та газовиків люди вже й не сподіваються, говорить Катерина Білоус. Обіцяють підключити, але ніяких результатів. В Бергазі нам сказали, що комунхоз заявку дав. Ну, ждіть очереди. Газ на Херсонській 5 з'явиться тоді, коли фахівців Дніпрогазу пустять у кожну квартиру, аби вони перевірили систему газопостачання. Та коли укладуть усі необхідні акти та договори, аби з'ясувати, де чиї комунікації. Подбати про це має управитель будинку. Така офіційна відповідь Дніпрогазу. Проте залишати людей без блакитного палива більш ніж на 3 дні незаконно, стверджує дніпровський адвокат Станіслав Ліфлянчик. Ба більше, ходити за постачальником послуг, аби привести до ладу документи, мешканці не повинні. Говорити про те, що ми там повинні щось газовій службі, вони права, в принципі, не мають, оснований під цим теж немає. Что касается того, что они должны пройти по всем квартирам и только после этого включить поставку газа. Опять-таки, есть технологии предусмотренные, есть инструкции, и это совершенно не является обязательной нормой. Есть приборчик, который устанавливает наличие утечки, даже не заходя в квартиру. Відтак, адвокат радить людям усім разом звертатися до міністерства, яке надавало ліцензію газопостачальнику, скаржитися правоохоронцям та писати до прокуратури, а в подальшому міняти газову компанію. Галина Ізмайлова, Роман Вашинов, Володимир Туркулець, Open News, телеканал «Відкритий». Плюс 93 – саме стільки нових випадків коронавірусу зафіксували на Дніпропетровщині за минулу добу. Про це повідомили в обласному департаменті охорони здоров'я. Серед лідерів поширення корони – Кривий Ріг, Марганець, Дніпро, Покров, Нікополь та Кам'янське. В Україні ж діагностували майже 1500 нових заражень. Найбільше їх у Донецькій, Одеській, Дніпропетровській, Харківській областях та столиці. Одужали більш ніж 700 українців, з них 24 мешканці нашого регіону.
МОЗ придумало, як прискорити вакцинацію. Зокрема, встановило щоденні норми для кількості зроблених щеплень і зобов'язало продовжити графік роботи центрів вакцинації. Так розпорядився очільник МОЗ Віктор Ляшко. Відтак, встановлені мінімальні показники з імунізації за добу для пункту щеплення та центру вакцинації – 50 і більше, а для однієї мобільної бригади – 100 і вище. Про кількість зроблених щеплень потрібно буде доповідати в МОЗ. Крім того, сімейних лікарів зобов'язали обдзвонити своїх пацієнтів і розповісти про вакцинацію, графік роботи і місця розташування пунктів щеплення та центрів імунізації. Роботи у розпалі. У Кам'янському триває масштабна реконструкція колегіуму номер 16 та гімназії номер 11. Очільник міста Андрій Білоусов разом з кураторами програми розвитку ООН проінспектували роботи на цих об'єктах. Коли завершать реконструкцію, знають наші журналісти. На 70% виконано. В одній з будівель гімназії номер 11, де після ремонту буде початкова школа, роботи в розпалі. Там проклали інженерні мережі та замінили вікна. Після введення в експлуатацію в цьому корпусі гімназії зможуть навчатися майже 400 дітлахів. Ми виконуємо наружні роботи комунікації, електрокабеля прокладуємо, вертикальне планування території. Внутрі приміщень виконуємо теплі поли, заливаємо поли, вентиляцію робимо. Триває реконструкція в колегіумі номер 16. У навчальному закладі вже відремонтували покрівлю, термомодернізували фасади, замінили старі вікна на енергоощадні. Наразі тривають внутрішні оздоблювальні роботи у триповерховому корпусі. Готуються зводити й нову споруду. Там розташують харчоблок та актову залу. Директорка колегіуму Віта Буй каже, будівля не бачила капремонту понад півстоліття. Для нас це є дуже важливим, тому що за рахунок цього збільшується площа для навчальних кабінетів. Сьогодні в нашому закладі навчаються 954 учні. Тобто тих приміщень, які в нас були, їх було за проектною потужністю недостатньо. У нас всі додаткові приміщення були пристосовані під освітні класи. Наприклад, у нас не було вчительської кімнати, не було ресурсної кімнати, не було музейної кімнати. Реконструкція колегіуму номер 16 та гімназії номер 11 переважно за рахунок грантової програми Європейського інвестиційного банку. Він фінансує 80% робіт, решта – з міського бюджету. Загальне фінансування – 187 мільйонів. На теперішній час виконані роботи на 58 мільйонів. Вони всі профінансовані. Учора була прийнята постанова Кабінету міністрів ще на 72,4 мільйона. І співфінансування буде з нашого бюджету 15 мільйонів. Хід робіт в навчальних закладах перевірили міський голова Кам'янського Андрій Білоус та представник програми розвитку ООН. Дійсно, два об'єкти, дві школи, і це дійсно прогрес. Я був тут 4 місяці тому, і дійсно були сумніви, що можна продемонструвати такий великий хід робіт і дійсно такий прорив. Завершити роботи на двох об'єктах планують вже до кінця 2021-го. Кам'янське вже готує нові проєкти для участі у грантових програмах. Реконструкція колишньої будівлі водолікарні, з якою ми хочемо створити центр розвитку дитини. Також ми подаємо декілька міських доріг та будівлю ліцею номер 1, колишню 36-ту школу. Ми сподіваємося, що ці об'єкти ми зможемо достойно представити на конкурс, та вони зможуть також отримати перемогу, ми зможемо отримати фінансування у наступному році по їх реконструкції. Представники ПРООН відзначають, з усіх об'єктів, які вони перевірили на Дніпропетровщині, об'єкти Кам'янського виграшно від різняються. Тут командна робота та високі результати. Марія Требушенко, Олександр Вернигоров, Open News, телеканал відкритий. Каменюками по автохамам у Дніпрі вигадали незвичний спосіб боротьби з недобросовісними паркувальниками. Вздовж газонів поблизу центрального мосту виклали один за одним величезне каміння. Автор ідеї, головний художник Дніпра Сергій Білий, каже, зелена зона вздовж набережної перетворилася на пристанище гори водіїв, хоча буквально у кількох метрах. І платні паркомісця, і безкоштовні. Сергій Білий переконаний, цими глибами вбили одночасно двох зайців. Вони і захист від порушників, і природний елемент дизайну. Камінчики важать від 100 до 400 кілограмів. Видимо, на штрафи людям плевать, а от преодолити камні вони не зможуть. Тому з'явилися камні, які вже не дозволять їм відтаптувати газон.
перестался этот газон привести в порядок, убрать, насыпать землю, посадить траву или что-то такое интересное. И все, у нас будет прекрасный газон, который будет некий ландшафтный дизайн. Напередодні Дня прапора один з найбільших синьо-жовтих символів України замінили на новий. Оновили дніпровський стяг, що майорить на флагштоці біля історичного музею. Його вага 25 кілограмів, а розміри незмінні. Комунальники кажуть, цього разу пощастило з погодою, вітру не було, тож заміна прийшла швидко. До цього прапор міняли вже 70 разів. Процедура обов'язкова, кажуть у міськраді, і проходить в середньому раз на 2 місяці, бо стяг вигорає на сонці та пошкоджується опадами. Здебільшого використані прапори забирають волонтери та перешивають на менші для бійців на передову. І на завершення ще одна інформація. 18 серпня з 23-ї призупиняється рух тролейбусів по проспекту Слобожанському. Причина – ремонт контактної мережі. У зв'язку з цим маршрути номер 2, 3, 10, 17 та 20 закінчать роботу на час раніше. Рух відновиться зранку 19 серпня о 5-й, тож враховуйте це, якщо будете рухатись у тому напрямку. На цьому в мене поки що все. Більше новин дивіться на нашому сайті opentv.media. Не забувайте і про сюжети в соціальних мережах та на нашому YouTube-каналі. Залишайтесь відкритим, бережіть себе, вірте в краще і все буде добре.